Привіт, друзі! Ви любите щось робити своїми руками? Я просто обожнюю, адже так приємно тримати в руках ексклюзивну річ. Ба більше, її можна подарувати родичам та друзям. Герої сьогоднішньої програми полюбляють фантазувати та робити сюрпризи. Ми пригадаємо дітлахів, які люблять малювати та створювати дивовижні речі з простих, звичайних матеріалів. Учні студії образотворчого мистецтва «Сонячний кіт» робитимуть колективну роботу. Тема – казковий ліс. Після жвавого обговорення всі взяли в руки олівці та почали відображати на папері свої фантастичні задумки. Декілька хвилин усі плідно і мовчки працювали. Кожен намагався вигадати щось нове, дивовижне, незвичайне, а іноді навіть зовсім чудернацьке. Навіть я спробувала намалювати те, що перше мені прийшло на думку. Ну дуже захотілося внести частинку свого позитивного настрою у цю велику роботу. Доповнити образ колобка мені допомогла Настуся. Вона показала, як намалювати куметну шапочку. А поки всі були в творчому процесі, я вирішила пройтись по класу і ближче познайомитись з маленькими митцями. Дізнатись, що вони відображають. Моя юна помічниця зі своєї уяви намалювала високе дивовижне дерево. А як ти думаєш, якими кольорами буде твоє дерево? Якого взагалі воно буде кольору? Може, якесь незвичайне чи буде зелене? Я ще не знаю. У семирічної Дар'ї дуже добре розвинута фантазія. Вона зобразила повсякденне життя чарівного лісу, де всі вигадані мешканці допомагають, піклуються один про одного. Встигла намалювати йолку, цвіток. Вона в тебе наче жива, так? А чому ти вирішила її таку намалювати? Ну, це ж волшебний мір. Ліс. А вона в тебе добре чи не добре? Добре, спяще. А як вона спяще? У неї такі глаза широкі, так відкрила глаза. Так спить. Ярослав та Анжей також намалювали живі дерева. Але незважаючи на те, що хлопчики сиділи разом, і їх малюнки на перший погляд схожі, у кожного з них прослідковується свій сюжет. Тут живуть странні животні. Наприклад? Наприклад... Ну, хто у тебе там є? Ну, покажи. Наприклад, птиця-чайник. Где она у тебя? Ну покажи. Вот. А смотрите, точно похожа вот птичка на чайник. Вот у нее носик, да? Да. Ничего себе. Неужели с такой птицей можно пить чай? Думаю, можно. А почему ты решила, что это дерево жизни? На нем так много живого именно. А, в смысле живого много? А вот это кто? Это кто-то свалился из этого жизни? Нет. А что это? Это наоборот грифель-привидение. Кто? Грифель-привидение. Живе дерево Анжея дуже відрізняється від попереднього малюнку. Оно зубасте, глазасте. Вот сліди. Вот этой гигантской кошечки. И что она умеет ходить по облакам? Нет, по горам. Она по горам ходит. Нет, такая. А что там еще на горе? Вот такое вот еще одно. Тоже не нормально. Сердечко своеобразное. Это не придумал. Понятно. А что вот это у тебя внизу? Вот это? Да. Вот это грибы вообще. Перепишу, хорошо. Каких они будут цветов? Голубых, ну раз. Хто з нас у дитинстві не мріяв про казкову кількість солодощів? Анюта ці смаколики відобразила на своєму малюнку. Як то кажуть, намалювала мрію. І що ти там рисуєш? Ну, розказуй нам. Та волшебне дерево з конфетами. Дерево з конфетами? А чому ти вирішила дерево з конфетами рисувати? Я рисувала дерево з конфетами. Я теж. Все нарисовали деревья с конфетами. Просто я люблю конфеты. А какие ты любишь конфеты? Все. Незважаючи на те, що тема була одна на всіх, наш спільний витвір мистецтва вийшов досить різнобарвним. Кожен намагався розповісти фарбами свою історію, втілити свою мрію або реалізувати політ фантазії. Музика.
готові до фантазії, учні схожі на свого майстра. Адже Анастасія Сергіївна також не проти поринути у світ уяви. Наше название «Солнечный кот», ну, потому что, наверное, все любят котиков. У нас котики, не просто котики, которые дарят тепло, солнечные, теплые и рыжие. Сегодня у меня были дети, которые у меня учатся только первый год. Они только-только начали заниматься, и уже смотрите, какие успехи. Вихованці студії «Оранжеве небо» також люблять фантазувати. Малюватимуть картини в стилі Марії Приймаченко. На перший погляд, що може бути простіше – намалювати вигадану істоту. Та все ж, я вирішила порадитись. А у мене, наприклад, я тільки овальчик нарисувала. Що можна з моєго овальчика, наприклад, зробити? Якщо ви знаєте, наприклад, тут глаз, то там з іншої сторони другий глаз і рот такий. Восьмеркой? Да. А там ще ж нету такого восьмеркой. Ну, це можна на свій ще думати із картинок. Те, що у всіх будуть різні вигадані істоти, і так зрозуміло. А ось якими вони будуть, не знав ніхто, тим паче я. Отут тільки оцей лев, ніби лев, але що тут незвичного? Він на дубовій гілці, да? Дивись, це, бачиш, які лапи? Вони ніби добрі, але одночасно вони такі, знаєш, у них є хищні елементи. Нічого складного у завданні не побачила і Ніна. Вона одна з перших завершила свою роботу. Я нарисувала кота, у которого язик в виде бальной девочки. Ой, я что-то такое решила нарисовать. Ну вот, язык. А почему ты такое решила? Необычное, потому что животное. До садика я так малювала. Например, если я хотела сделать девочку, то у нее ножки были как палочки. Живот был как, ну, кружочек, и голова тоже кружочек, и руки тоже палочки. За словами дівчинки, мама зараз виконує найважливіше завдання. Вона оберігає братика, який тільки-но має з'явитись на світ. Як назовете? Я вибрала, но мама спорит, що буде Максим, а я говорю, що все, точно буде Ваня. Марії є на кого рівнятись. Мій брат рисує. І от я вирішила рисувати. А скільки років твоєму брату? 20. 20. Тож він вже взрослий, так? Да? Угу. А він рисував теж з дитинства, чи він виріс і тоді почав? Вирос і тоді почав. Ага. А чому ти вирішила саме зараз прийти, коли ти ще маленька? У тебе брат вже 20. Хочу рисувати. Я люблю кошечку рисувати, тому що у мене вдома вона є. Її звуть Мася. Тоді я гуляла просто з бабушкою, і мені одразу зробили подарунок. Пішли зі мною і купили. Ми сьогодні рисували фантастичних животних, а я побачила такого животного в собі. Ти його сама придумала чи хтось підказував? Я сама придумала. Найбільше їй до вподоби малювати фарбами. Тому що, ну, они удобно очень смешиваются, карандаши не смешать. Дівчинка не боїться експериментувати і тому використала багато яскравих кольорів. Ну, просто я люблю зелений, фіолетовий, розовий, красний, жовтий. Фантастичного зеленого жирафа Дар'я обвела фіолетовою фарбою. Це шерсть, щоб був він більш необычний. А хвіст взагалі відрізняється від тулуба. Просто хвост є у всіх зверей, і я люблю ці цвіта. Дитина повинна була намалювати саме якесь своє свого фантастичного звіря, але враховуючи, як це подавала Марія Приймаченко, з особливостями цими. Взагалі-то в цілому всі діти, навіть от тим, які 5 років, вони всі вирішили це завдання. Не менш яскраві роботи у дітей, які просто обожнюють декоративно-прикладне мистецтво. Наразі я пропоную переглянути найцікавіші та пригадати їхніх майстрів. Пропоную вам поринути в цікавий світ початкового технічного моделювання.
В цьому нам допоможуть вихованці Миколаївської обласної станції науково-технічної творчості учнівської молоді. Это, конечно же, в основном занимаемся мы с бумагой, картоном. Это пластилин, это соленое тесто, всевозможные искусственные материалы и пенопласт. Второй год обучения – это фанера, выпиливание, выжигание, конструирование всевозможное. Очень часто мы проводим такие занятия, как проектирование, например. Дети с начала до конца делают готовый проект. Мабуть, хист до ручної роботи у Василька від мами, адже вона прикрасила ялинку власноруч створеними кульками. Хлопчик також прикрасить новорічну зелену красуню зіркою. Взагалі, я більше хочу робити якісь моделі машин чи самольотів, вертольотів. А вже щось робиш, що це виходить? Я роблю. В мене я один раз робив такий зелений джип. Правда, на перший раз в мене він трохи не получився. У нього одна сторона була нижче другої. І він падав постійно, коли його ставить. Ребятки, когда вначале к нам приходят, они все говорят, я хочу работать с железом. Почему только бумага? Мне нужно железо. То есть мы им объясняем, что мы идем от простого к сложному. И всегда это только по ступенечкам, не перепрыгивая, иначе у нас ничего не получится. Мы показываем им наши кружки спортивного технического направления, где ребята старшего возраста уже конструируют и металлические какие-то работы делают, работы с металлом и с деревом. И показываем им то, что сначала нужно научиться работать с ножницами, бумагой, и что-то элементарное освоить, естественно. Я робила зайчика. Сама? Да, сама. Мама даже не ожидала, что я такого. Но глазки склеивал папа, потому что они такие маленькие у меня получилось, что, ну, я не могу их. А зайчик из чего делал? Зайчик из бумаги, из цветной. Цветной я там вырезала всякие его вещи, даже ушко подогнула, как настоящий-то прям. Даже пояс ему черный нарисовала. Ну, просто так захотел. Мы недолго, конечно, всего вот 4 месяца ходим, но сейчас у нее уже есть своя коллекция работ, которые она сделала. Она, конечно, все, кто к нам приходит в гости, она показывает, гордится этими всеми звездочками, птичками, котиками, которые она делает. Поэтому это замечательно. Как от старшего сына я сохранила все его работы, так и от Маши. Я надеюсь, что мы будем ходить тоже долго. И все ее работы – это ее как бы шаги развития. И они останутся в памяти как в моей, так и в ее. Своим старшим братом пишается Надійка. Он уже делает второй корабль. Первый у нас уже дома стоит, а второй он сейчас делает. А из чего он делает? Он из пластики делает. Ого, пластмассы что ли? Да. Или пластик? Из чего делает? Пенопласт может быть? Да. Пенопласт скорее. Средняя, да. Пенопласт делает. Я пришел на этот кружок, чтобы делать красивые поделки и дарить их маме. Щоб теж був красивий дом. Ігор полюбляє робити все своїми руками. Нам він дуже детально розповів, як можна прикрасити будь-який блокнот, зошит або листівку. На продленці в школі робили із різноцвітних салфеток такі поділки. От я вдома теж вирішив таку ж поділку зробити. Діла там картон. Там рисуется картинка какая-то, которую ты захочешь. Дед Мороз, сердце, да. Да. Ее надо вот так вот, берешь вот такую стержень надо взять из ручки. Наматываешь. Салфетка должна быть нарезана так квадратиками. Вот так вот берешь, наматываешь на стержень. И вот так вот. Клеем мажешь и приклеиваешь. И так надо много-много-много, пока не получится хорошая картина. Все детки, конечно,
Я их обожаю. Не просто все талантливые, безусловно. Все очень интересные. Иногда эта работа приносит огромное удовлетворение, удовольствие. Бывает, нет сил, а ты приходишь на кружок, и через 2 часа они у тебя появляются вместе с энергией, они заряжаются. Вихованці гуртка «Юні натуралісти» обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді розповіли нам, що таке гербарій та що з нього можна зробити. Ось подивіться, у нас ми такі умні, та? Розумні. Дивіться, які у нас книжки товсті. Ми їх читали? Ні. А що, для чого вони нам? Щоб висушувати рослинки. Щоб зберегти їх кольори, да. І щоб вони були гарні. Так. Не можна було наклеїти. Цей спосіб сушки рослин в книжці під пресом називається площинний спосіб або гербарний. Ви в старших класах будете робити гербарій. Гербарій – це засушений площинним способом рослинка. Вона зберігається свою форму, видно її будову. Когда я даже гуляю в парке, если я увидела какой-то красивый цветок, то я его обязательно забираю с собой. Дома я его высушиваю и приношу сюда. Знаю, что я могу тут сделать какую-то из него поделку. На занятті діти створили листівки для батьків. Ми спочатку вибрали шаблончик. Потім ми обвели його на кольорові ось такі бумажці. Ми зробили рамочку. Ось є. Так от акуратно по лінії вирізаємо нашу фігуру. А скажи, будь ласка, Ярік, ти викидаєш оці обрізки? Ні. Ми їх можемо скласти в окрему коробочку із цих кольорів. І потім зробити щось дуже гарне. Так, в мене є фігурні дирокколи, ми можемо набити там або зірочка, або сердечки, так само прикрасити ще якусь заготовку. Або сніжинку. Я вирішила зробити зайчика, тому що мені сестрички подобається. У мене є вдома собачка, її звати Ноча, тому мені подобаються ці животні, і вони дуже дружелюбні. Свій трафарет обведіть на білому папері. Сюди ми будемо приклеювати мозаїку. Щоб виріб був міцнішим, папір приклеюємо до картону. Можна навпаки, спочатку приклеїти, а потім обвести. Тепер можемо викладати флористичну мозаїку. Підскажу лишень, що контурні кольори не повинні співпадати з кольором рамочки. Чому? Тому що буде зливатися. Тому можна який інший колір, але не оранжевий. Тоненькими лініями наносьте клей та поступово створюйте мозаїку. На сьогоднішній виставці у класній кімнаті багато таєних робіт. Декілька вона нам показала. Десь прикрашено жовтою краскою, як будто нагадує дерево з вишнею. А ззаді я прикрасила ниточками, як будто це нагадує осінь, тобто зиму. І я це зробила, намалювала какао. І в мене вийшло таке серце. Та найбільше дівчинка пишається картиною «Японія». Нагадується коробка від цукерок суші. І я зробила таку завісу. А як будто це дерево, а там була заквітчена квітка. І ось в неї, а ось пішла гілочка, як будто. Я хожу на багато кружків. Но этот мне больше всех нравится. Мы тут делаем немало чего интересного. Очень много интересного. И поделки всякие. Старші учениці дитячої художньої школи робитимуть незвичайну сучасну ляльку-мотанку в русі.
Техніка виготовлення подібної ляльки розвиває уяву, увагу та моторику рук. Дитина повинна вміти правильно художньо оформити знайдену гілочку, але перед цим обрати таку, яка більше підходить. Наблюдать, які віточки вам напоминають чоловіка, особливо ножки. Ножка в движенні, согнута, там в сторону направлена. Ручки можна примотати. Символ креста ми зберігаємо в куклі. Можна з ручками вже знайти ветку і починати обматувати з ножок контрастним цветом, світлим, ну, як тіло. Вот, потім относительно цвета ног подбираем контраст к юбке. Параллельно вспоминаем, из чего состоит украинская одежда. Начинается и плахта, и сорочка разными цветами выматываться. И в итоге голова, которая состоит из поролона или из мятой бумаги, форму головы мы наматываем тоже нитками, фиксируем взгляд крестиком и цепляем волосы. Волосы или головной убор – это обязательно. Мы отошли немножко в сторону в нестандартных мотанках из палочек. Крестик мы нарушили, да, направление крестика. Но это, я считаю, не так страшно. Крестик не вертикальный, а немножечко косой. Но это как человек, ну как он сам хочет, это его мысли, это что-то нестандартное. Это взгляд этой куклы вдаль, фиксируется просто взгляд. Аліна вже не вперше виконує таку роботу. Скільки ляльок вже намотала? Не рахувала? Багато не рахувала. Краще, щоб палка була незвичайна, якась кривенька. Це показує динаміку цієї ляльки, що вона щось робить. Така лялька дуже міцна, і нею можна гратися меншим дітям. На таку роботу ви витратите максимум 2 години. Але все ж таки, це буде ваша власноруч виготовлена лялька. Советую по пути домой приглядываться к валяющимся веточкам, лежащим на земле. Может быть, можно какую-то сухую отломать с дерева. И в хорошем настроении взять хотя бы 2 разные контрастные нитки и сделать куклу, обмотав веточки нитками. На заняття прийшли дітки різного віку, але завдання у них одне на всіх. Хто власноруч створює ляльку-мотанку, а хто малює. Не менше виконавці зображують традиційні ляльки. Вони мають змогу змалювати або ж намалювати із запропонованих присутніх ляльок. Я малюю оцю куклу. А чого ти вибрала цю куклу? Вона гарна і в неї дуже гарний рушничок. А як ти думаєш, цю ляльку можна грати чи не можна? Можна. А ти розмальовувати її будеш вдома чи тут? Дома. А вдома ще будеш щось малювати чи не будеш? Я малюю кожного дня. А тобі не хотілося б чорний колір на фартушку поміняти на будь-який інший колір? А мені так сподобається. Красне, чорне, хороше сочетання. І ще тут і поясок дуже красиво виходить. Ці всі цвіта дуже хорошо смотряться. Тобто ми не будемо чим міряти, так? Підійшла хвилинка прощання.
сподіваюсь, наша сьогоднішня програма надихнула вас на створення власного шедевру. Незабаром Новий рік – свято подарунків. Зробіть своїм батькам та друзям ексклюзивні сюрпризи. Я з вами прощаюсь. Зустрінемось рівно за тиждень.